Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про таку дуже для людей важливу тему, як невиліковні хвороби людства та методи їх лікування. Тоді починаємо. Усі люди на землі знають, що існує дуже багато хвороб, які є невиліковними. І багато кому з людей вони заподіюють шкоду, бо фізичне тіло від таких хвороб руйнується. І людина заходить в стан депресії, бо лікарі не можуть допомогти зцілити тіло. Виходить так, що людина дуже сильно страждає і випромінює у Всесвіт дуже багато руйнівної енергії, яка заповнює її хроніки Акаші. Що таке хроніки Акаші, ми вже розповідали на своєму каналі. Тому передивіться наші попередні відео, якщо хтось не знає, що це таке. А якщо хтось чув у інших майстрів, то радимо послухати, що кажемо ми, щоб розуміти, про що йде мова. Так ось, коли у людини знаходять невиліковну хворобу, людина починає замислюватися, а чому захворіла саме я? Чому вона в мене виявилася тільки зараз, а не тоді, коли можна було б щось зробити? Чому мені потрібно пройти таким шляхом? Може, це іде процес очищення моєї свідомості, і від того, зможу я пройти цей шлях, буде залежати, виліковна ця хвороба чи ні. У Всесвіті, на землі, немає таких невиліковних хвороб, які б не зміг вилікувати та зцілити Бог. Бог вміє все, і тільки Він вирішує, дати людині шанс на одужання чи ні. Ви чули, а можливо знаєте, що люди постійно зцілювалися, коли почали змінювати своє життя у сторону світла і добра. А значить, почали чути і головне виконувати те, що їм каже душа та серце. І виходить, що людина отримала чи повне одужання, чи постійну ремісію. І забула, що в неї таке захворювання діагностували. Вона живе своє звичайне життя, ніяк не звертає увагу на захворювання, тому що воно її не турбує. Але для цього, щоб людина зрозуміла свій шлях на землі, душа та серце людини наводять таку хворобу, щоб людину розбудити, щоб сталося таке, коли людина може прокинутися від глибокого сну. А що людину може розбудити? Вірно, хворобу фізичного тіла. Бо тоді людина починає себе лікувати, піклуватися про себе, згадувати, що вона багато чого не встигла зробити, і ще молода, щоб померти, чи жити в такому стані, коли в тебе є обмеження і не тільки фізичні, а й психологічні. Але людину спіткала така біда не просто так. Людина по своєму життю заблукала, іде зовсім не тим шляхом. І душа вирішує направити людину на свій шлях. Таким чином зупиняє, щоб людина усвідомила, що відбулося і чому саме зараз, а не раніше чи пізніше. І якщо людина розуміє, що їй потрібно змінюватися, то настає час змін. А значить, і фізичне тіло теж змінюється. Воно може змінитися чи то у бік поліпшення, то у бік погіршення. Це залежить від людини, що вона робить для свого очищення. Ми багато кажемо про процес очищення свідомості на землі. І деякі люди досі не зрозуміли, що це таке. Так ось. Ми знову повторюємо, що процес очищення на землі – це знати свої задачі душі та серця і виконувати їх на постійній основі, і тільки так можна пройти перший рівень очищення свідомості на землі. Тому якщо ви будете чути свою душу та серце і виконувати, що вам вони кажуть, то прийде полегшення невиліковної хвороби. Ми вам зараз розповімо деяку інформацію, яку ви повинні дуже сильно усвідомити і вирішити, потрібно воно вам чи ні.
Ми можемо лікувати невиліковні хвороби, тому що Бог лікує вас через нас. Але це важкий процес як для душі та серця, так і для нас. Ми будемо витрачати дуже багато енергії та сил, щоб вас вилікувати і зцілити. Тому ті ціни, які вам будуть озвучені, це не та зовсім плата, яку ви зможете заплатити нам, щоб відбулося диво і ви одужали. У Всесвіті це не має ціни, коли вам Бог дає свої сили та енергію для одужання та зцілення. Бо Він дуже сильно вас любить і піклується про вас, і хоче допомогти усім, хто до нього звертається про допомогу. Тому, якщо у вас є невиліковні хвороби, і ви повністю довіряєте Богу, а виходить і нам, тоді ви можете записуватися на лікування та зцілення фізичного тіла до нас. Ми не відміняємо лікування, яке вам призначають лікарі. Ви його приймаєте, так як розписана ваша схема лікування. Тому вам не треба хвилюватися, що після нашого лікування ви почнете себе гірше почувати, тому що ми сказали вам не приймати ваші ліки. Ні, це зовсім не так. І ми наполягаємо, щоб ви вживали все те, що вам було прописано офіційною медициною. Через деякий час ви самі зрозумієте, що вам стає ліпше і вас вже не турбує хвороба. Ви знаєте, що скільки ви б не приймали ліки, які вони різні не були, все одно одужання не відбувалося. І ви зможете побачити різницю між нашим лікуванням та зціленням та вашим традиційним лікуванням. Ви через деякий час пройдете обстеження і зрозумієте, що ви повністю здорова людина, і ваше захворювання зникло само по собі, так, як і з'явилося. Але ви повинні пам'ятати, що Бог вам дав шанс на одужання та зцілення фізичного тіла для того, щоб ви почали усвідомлювати те, що Бог є, Він постійно знаходиться біля вас, Він вас чує, Він вам допомагає. Він показує ваш шлях до себе істинних і до того, що треба пройти процес очищення на землі, щоб була змога підніматися далі до нього, Бога, який всіх чекає і допомагає кожному, хто до нього звертається. Ціни на лікування будуть озвучуватися при обробці наданої інформації про вас. Але ми кажемо зараз, що ціни не дешеві, тому що ми будемо витрачати дуже багато своїх сил та енергії на вас. Тому не треба нам писати про те, що вас не влаштовують такі ціни. Ми ще раз вам кажемо, що ми нікого не примушуємо до нас звертатися. Це лише ваша душа та серце вирішують, треба воно вам чи ні. І тільки вони вас направляють до нас. Нам не потрібно, щоб ви віддали свої гроші, а потім казали, коли отримали зцілення, що вас ошукали. Це не так. Тому що ви за ці кошти отримали божественну енергію, яка наповнила ваші хроніки Акаші, і ви вилікувалися. Якщо ви вже спочатку в це не вірите, тоді вам не треба до нас приходити, бо віра в Бога і Його можливості не повинна приводити до сумніву. Якщо вам буде казати розум і показувати вашу жадібність, то ви вже спочатку не маєте віри у Бога та Його силу та енергію. І якщо ви отримаєте зцілення, але будете казати, що це все неправда і мені допомогла офіційна медицина, тоді Бог може вирішити забрати у вас свої сили та енергію. Тоді ви побачите, що з вами буде відбуватися. Тому ми вас ще раз закликаємо. Дуже сильно треба подумати та усвідомити, зможете ви впоратися зі своєю жадібністю при отриманні результату чи ні. Тому усвідомте, будь ласка, цю інформацію. Якщо ви даєте згоду Всесвіту на лікування та зцілення фізичного тіла, тоді Всесвіт починає вас лікувати та зцілювати, і результат не змусить довго чекати, і перевершить всі ваші сподівання та надії на одужання. На цьому ми завершуємо цю тему для розгляду. Якщо ви все ж таки все усвідомили та вирішили отримати допомогу від Бога,
тоді ви можете нам написати у Телеграмі, ми вам там відповімо. Далі, якщо ви будете на це згодні, озвучимо подальші дії по організації та зустрічі з вами в онлайн. До побачення, до нових зустрічей на каналі.